Консультація ендокринолога, хірурга, кардіолога та ін'єкція інсуліну – це весь комплекс лікування, на який розщедрилися окупанти для тяжко хворого політв'язня Едема Бекірова. У нього ампутована нога, цукровий діабет і шунти в серці. І йому життєво необхідні 1,5 десятка медикаментів на добу, щоденні перев'язки і нагляд лікарів. Але у лікарню імені Семашка Едема Бекірова доправили лише на 35-й день перебування в нелюдських умовах у СІЗО. Його мали комплексно обстежити і призначити курс лікування. Натомість у відділенні ендокринології Едем Бекіров провів лише 3 дні. Йому навіть не знайшлося місця у палаті, чоловіка залишили прямо в коридорі. А вже сьогодні повернули в камеру Сімферопольського СІЗО. Для меня это был шок вообще, потому что нам говорили, что обследование будет проходить на протяжении 2 недель. Инсулина не укололи, его нельзя, потому что будет остро реагировать на это сердечные заболевания. Они ему укололи, естественно, сахар упал, да, и врач эндокринологии сказал, что отец уже не нуждается, в принципе, в дальнейшем лечении. То есть остальные врачи, я так понимаю, что его не обследовали. Назначений у нас пока на руках нет никаких. Что они могут за 3 дня, какие они могут сделать выводы за 3 дня, то есть какие они могут анализы сдать за 3 дня. То есть я так понимаю, что это было просто как бы для галочки. Нагадаю, мешканця Новоолексіївки Херсонської області Едема Бекірова російські силовики затримали 12 грудня на адмінмежі з окупованим Кримом. Кримськотатарському активісту закидають придбання, зберігання та перевезення зброї.